так не можна. Як? Аби було без співу. Знову йшов собі. Собі о, це класно все співає. Дивився, та чуть мені на брошку журелі не приземлився. Я вірю в ГМО, але не вірю в ЛЛО. Та будь мені то так, що просто ого-го. Кажу йому привіт, я будь-то, ти хто такий? А він мені я марці з космосу, і я не злий. Кажу йому, а українську мову відки знаєш? А він мені то в космосі всі так розмовляють. Марсік! О. Майся перфект! Марсік! Почали разом гнати, почали на тарілці, тоді вам приставати. Коли я біля Марсіка, я зійшов своїм фейсом. Ще трохи і мене до нього вирив, ну і Мейсон. Тобі колега, Марсік то не був. Я за Марсіка пору, Марсік то не був. І немає ворогів. Будеш нариватись, Марсік зробить пів-пів-пів. Марсік, ой, супер-фер. Я за вами заслужу. Жалко, що ви тут у нас. Що тебе я співаю?